Добрий день всім, хто нас дивиться і слухає. Ми в Українському кризовому медіа-центрі і продовжуємо серію розмов, яку називаємо «Навколо книги». І в нас різні книги зазвичай трапляються до обговорення, напевно, більше вже останнім часом художніх. Трапляються, звичайно, і наукові. І тут цікаво завжди поговорити з авторами-авторками для того, аби з'ясувати, що ж їх довело, донесло до того, що вони видали ось цю вершину айсберга, тому що зрозуміло, що є дуже багато під тим несказаного, можливо, не написаного. І такі інтерв'ю, вони якраз і сприяють тому, що зрозуміло більше контексту. Сьогодні ми до розмови запросили пані Олесю Григорєву. Вітаю в студії. Вітаю. Представлю вас все ж таки як письменницю і все ж таки як біологиню, тому що кандидатську роботу ви захистили, і таким чином якийсь певний внесок, звичайно, у вас до того є. І так складається, що в мене ще є досить багато знайомих із вашого, сподіваюся, досі рідного факультету біологічного університету Шевченка, то їм одразу передаємо вітання. Сподіваюся, їм теж буде цікаво почути, тому що якоюсь мірою біологи, ті особливо, хто виходить в поле, так, то вони проводять досить цікавий спосіб життя, десь так само, як можна тут порівняти з істориками, але археологами, у тих, яких теж дуже багато якраз таких польових досліджень. Тому це, звичайно, цікаво, про це трішки, можливо, і поговоримо, але зазвичай починаємо із дитинства, чогось біографічного. І у вас на сторінці в Інстаграм, я помітив, таку світлина була і допис про маму, де ви сказали, що вона є, чи була совістю інституту. І так само батько ваш, так само науковець. Що для вас є, було народитися в такій родині науковців? І чому ж матір називали совістю інституту? Дякую за запитання. Моя мама пропрацювала багато років в Інституті літератури імені Тараса Шевченка, тут на Грушевського, 4. Вона, як я називаю, була шестидесятницею, бо коли вона навчалася в аспірантурі, це якраз був той період, коли там навчався ІСТУС, тобто вони в одній кімнаті сиділи і працювали, вони разом ходили на всі ті події, які відбувалися в той час. Моя мама також голосувала за ту книгу «Націоналізм чи русифікація». От. І вона вся була, звісно, просякнута тим духом. Колись Ліна Васильівна Костенко сказала мені про мою маму: «Я рада, що знала за життя, бодай, одну справжню дію». Дія – це ім'я моєї мами. Вона справді, як люди того часу, була дуже принципова. Вона завжди стояла за правду. З одного боку, вона дуже лагідна і добра людина, і до неї тяглися через це люди. З іншого боку, в принципових моментах вона була дуже категорична. Якщо вона вважала, що щось неправильно, вона ніколи не йшла на угоду, ні на яку. І через це в неї були часто і конфлікти з начальством. Вона працювала у відділі драматургії, їй випадало писати про Корнійчука, скажімо, вона писала так, як було. От. І це тоді не дуже подобалося. І з іншого боку, якщо були якісь такі питання, ну, з того, що я знаю, що я чула з розмови, якщо, скажімо, там якусь квартиру виділяли в інституті і давали не тій людині, якій мали дати, якісь такі були раптом під кінець маніпуляції, вона також категорично вставала, заявляла, що так не можна робити, ну, отак от за нею закріпилося це ім'я. Зараз Алла Георгіївна Диба пише статтю про мою маму, якраз от ми з нею переписуємося з цього приводу, вона збирає про неї матеріали. Я деякі матеріали надала. На щастя, я вважаю, що це на щастя, це було вчасно. Мене якось запросили до клубу «Корінного киянина», де я розповідала про свого діда Тодора Гавриленка. Він був учнем Грушевського, і він був свого часу репресованим через це. І там це була
так би мовити, одна розповідь, інша розповідь, я розповідала про свою маму. Я за неї записувала відео, вона мені багато розповіла, і тому у мене є ця інформація, і я думаю, як би це теж якось оприлюднити, можливо, також в художній книзі. Ну, книга насправді ледь не найкращий формат, тому що вона є тим джерелом, з якого потім дуже багато чого можна зробити. І відповідно теж вона є такою вичерпною. Та? Є початок, є кінець, є середина і є певне наповнення. А трішки про батька зараз запитаємо теж. Якщо маму називали, так, чи вважають, чи хтось вважає досі ось так совістю інституту, то батька в його науковому відділі як би назвали? Ну, по-перше, батько був невиправним оптимістом. Коли моя мама з ним познайомилась, у неї в голові така фраза виринула, мовляв, це ж треба розумний, а оптиміст. Тобто в неї нібито це не дуже сполучалось, так. І він був надзвичайно працездатним. Спершу, коли він навчався в аспірантурі і писав дисертацію, він навіть ночував в лабораторії, він просто з нею не виходив. Він як всі дивувалися, що він як не знайомиться ні з якою дівчиною, а він просто жив в тій лабораторії. От, і для нього тоді було це провідним. Якщо він уже взявся за щось, він має це зробити і зробити на відмінно. От, тобто він виховав свою школу учнів. От, зараз це вже і кандидати, і доктори наук, і професори, і завідувачі кафедр. Написав багато наукових праць, і він був визнаним вченим на міжнародному рівні. На нього посилалися і в Штатах, і в Японії. Він фізик-оптик, займався також фізикою напівпровідників. Свого часу це було дуже популярно, це було нове. І пізніше, вже, власне, коли вже і в більш старшому віці він займався наукою, його роботами весь час цікавилися. І от ви маєте вдома літературознавця, фізика, так, і обираєте біологію. І обираю біологію. Як? Це якийсь був порив душі, це не було раціональним. Крім того, моя мама, яка в нелегкий час працювала в інституті літератури, вона не дуже хотіла, щоб я туди йшла. У неї була своя травма, от через це, і вона воліла, мабуть, щоб я пішла кудись в іншу сферу. Але вибір був мій, на мене ніхто не давив, ніхто мене не підштовхував. Чому я так зробила, я до кінця от твердо не можу відповісти. Якось мене туди потягло, я ніколи не шкодувала, бо на біологічному факультеті дуже цікаве, дуже різнопланове навчання. Там дають дуже багато матеріалу різного. І ти пізнаєш життя глибше, ширше, ти багато що розумієш, і мені це реально дуже подобалось. В плані науки тут якими здобутками пишаєтесь? Тобто, знаєте, я як історик, наприклад, так, можу сказати, що відкриттів насправді не так багато можна зробити. Можна щось, якийсь певний погляд запропонувати власний, можна зараз там переписувати в контексті сучасних віянь, наприклад, якихось, так, і якраз ті найбільше заробляють, наприклад, історики, та, хто швиденько змінить концепцію, наприклад, того, що було сказано там 10-20 років. Тобто це є контекст переписування історії, тобто це норма для кожного часу. Якщо сказати про, там, наприклад, зоологію, біологію, я чув деякі випадки, коли там відкриття це буквально одна якась невеличка частинка, там, чи то комахи якої, чи то дерева, чи щось подібне. Так? Чим ви тут пишаєте? Що вдалося знайти? Я за дипломом зоолог, але дисертація моя була в сфері екології. І, мабуть, тут можна сказати, що, що було новим, це те, що наші дослідження були на стикові двох наук – біології і фізики. І один із екологів на захисті моєї дисертації встав і сказав, що вона відкрила новий напрямок. Ну, я не скажу, що це прям я відкрила новий напрямок, от, бо, звісно, я не одна робила ці дослідження. Тобто у мене був науковий керівник, це зрозуміло, як
при кандидатській дисертації, да, я не все беру тільки на себе. От, але ну, така була фраза, якщо вжити можна тут слово пишатися, я його не дуже до себе прикладаю чомусь, але ну, певно це, що це був стик двох наук. Ну так, насправді дуже цікаво, якщо спробувати прочитати назву, то не спеціалісту буде нелегко, відверто кажучи, зрозуміти, про що йдеться. Добре, якщо казати про сучасну ситуацію, ту, в якій ви перебуваєте, так, можливо, не все оповідаючи, так, бо я конкретно всього не знаю, а ви можете всього не розповідати, але ви там проживаєте тимчасово поряд з Відним, ви казали, так? І як ви представляєтеся, коли заходите, наприклад, в якесь приміщення, там умовно в бібліотеку, наприклад, так? Uh-huh. Ви представляєтеся як біолог чи uh-huh. як літератор? Це залежить від ситуації. Якщо мене питають, яку б роботу ви тут хотіли знайти, то я говорю, що я біолог і я хочу працювати в лабораторії, наприклад. Так? Якщо розмова заходить далі вже, тоді я вже говорю, що зараз я письменниця, от, я вже видала книгу. До цього, до речі, ставляться там з великою цікавістю. На презентації у Відні, де я була заскочена тим, що прийшло людей навіть більше, ніж зареєструвалося на подію. Тобто, це були українці чи українці? І прийшов один австрієць, і він придбав мою книгу. Тобто, ну, їм цікаво, що пишуть українці, що вони думають, і який оцей був шмат історії, скажімо так. Ну, до речі, про австрійців щось не знаю, наскільки там культура читання розвинена. Зазвичай кажуть про Німеччину, uh-huh. про те, наскільки там книговидання потужне, наскільки культура читання є. Uh-huh. Ну, ваш досвід уже показує, та, що є зацікавлення. А як стосовно ставлення до науки? Тобто у нас, наприклад, якщо ви прийдете, скажете, що ви там кандидат наук, так, це враження особливо там ні на кого не відіграє. Як там? У них, я не знаю, як ставлення до науки, у них взагалі видно історично закріплене дуже поважне ставлення до статусу якогось. Тобто у кожного на дверях написано, що він магістр. От я вже не кажу про PhD, про доктора. У них на листах пишуть, що це лист магістру такому-то. Мені здається, що це пов'язано з їхньою історією, з тим, що в них ну, так, країна так розвивалася, що було дуже важливо, яку ти, який соціальний щабель займаєш, і воно так і збереглося і зараз. Мені це здається дуже незвичним і трішки зайвим, бо коли мене в кожному листі запитують, а як до вас звертатися? Я просто нічого не позначаю, не пишу PhD, доктор, просто фрау і все. Але у них це дуже прийнято. А ви знаєте, мені здається, у нас, якби не було совєтської оцієї епохи, яка там більше ж товариш, і це про зрівнялівку, mm-hmm. так? А хоча все одно рівності такої не було, так? І ви про квартири згадували, так? Тобто mm-hmm. начебто їх то видавали, так? Але mm-hmm. все одно бувало так, що комусь більшу, комусь кращу, а комусь потім. Mm-hmm. От, тому це звичайно було, і у нас така тяглість до оцього статусу чи пояснювання, хто ти, доктор, або ще підпис був інженер, наприклад, що зараз було б взагалі дуже mm-hmm. дивно, так? А тоді було в діаспорі. Тобто вони mm-hmm. теж набралися були mm-hmm. бочевиті від європейців, так? Mm-hmm. Теж намагалися mm-hmm. показати свій рівень освіти mm-hmm. і таку статусність. Але це традиція, яка в нас, можливо, могла би скластися, mm-hmm. але вже не склалася. Mm-hmm. Так? А зараз епоха зовсім інша, і освіта – це не показник, на жаль. Так? Тобто зараз показники mm-hmm. трошки інші вважаються важливішими. А до того, як ми могли б поговорити про таку книгу про Зову, можемо трішки поговорити про поезію, до якої ви теж причетні. І тут розкажіть нам, про що писали, що пишете зараз, якщо пишете, і які, знаєте, саме від вас меседжі, от такому плані поетичному, можна було почути чи можна почути? Писала і на якісь соціальні теми, писала якісь такі філософські, споглядальницькі вірші,
Ну, звісно, любовна тематика, як же без неї, і трохи про природу. Оце так в мене вийшло. Але відверто, з початком повномасштабного вторгнення я взагалі перестала писати вірші, і я дуже захоплююсь тими людьми, які продовжують і на дуже високому рівні це роблять. Це круто, і це має бути, і якщо ще ці вірші потім перекладаються англійською, німецькою, це взагалі дуже важливо, от, і щоб їх могли почитати за кордоном. Тобто, а мій період поезії почався, ну, власне, як записування якихось есеїв, як це часто буває у дітей в дитинстві, в підлітковому віці. У мене вдома лежить такий старенький ще зі школи портфелик, де є там мої зошити з якимись записаним віршем. Ну, звісно, то все такий наїв. От. Але я, видно, вочевидь, якось не надавала цьому особливого значення, раз мені не спало на думку, що я обов'язково маю йти на філологічний факультет. І проте, навіть поступивши на біологічний, закінчивши його, у мене знову настав період, коли я написала навіть роман. Чомусь я його знецінила і особливо його нікому не показувала. І лише зараз я осмислила, що, а власне, без особливого навчання я написала цілісний твір. Звісно, його треба доробляти, переробляти, але там є і сюжетна лінія, і кілька персонажів, які розповідають про одну подію, це побутовий детектив. Ну, це теж те, що сталося, власне, з нашою родиною, там кілька таких є цікавих моментів. Але чомусь я це знецінила і відклала. І так само було з віршами. І лише один випадок, така випадковість повернула мене до цього, коли моя донька ще підлітком написала есей, і як це часто роблять підлітки, вона викинула його смітникове відро. І моя мама, як літературознавець за фахом, побачила в цьому смітниковому відрі біля столу цей листочок. Як професіонал вона дістала, прочитала і прийшла до мене з таким виразом, каже: «Олеся, це ж геніально». І вона почала термосити своїх знайомих, а де це можна надрукувати. І нам порадили журнал «Склянка часу» в Каневі. Знову ж таки, повертаємося туди, де я приходила свою практику з біології, так? Так, я знаю, місце, це легендарне сили. Місце так. Сили, да. Унікальне місце з особливою енергетикою. Якому, хто не знає, про що йдеться, це заповідник в Каневі. Він якраз поряд із Шевченківською могилою. І це місце, де студенти, викладачі, якраз біологи університету Шевченка, проходять, проводять майже все літо на практиках, так, в дослідах. Місяць раніше проводили, місяць. Ну, там, вочевидь, є різні заїзди. Різні заїзди, так. І це, ну, легендарне місце, якраз, коли там перебуваєш, то зовсім інакше дивишся на той край, насправді, так, але дуже-дуже гарне місце, таке влучне в самому серці України. Так, там дивовижна природа і атмосфера. Туди можна просто поїхати на пару днів, щоб відновитися. І ви опублікували? Я подала, ми опублікували дочин есей, і мама тоді сказала: «Слухай, у тебе ж були вірші». Я їх уже писала, ну, в такому більш старшому віці, але нікуди не подавала, бо якось це було в період 90-х років, я коли думала, що от де б їх надрукувати, де б надрукувати, зустріла одного поета, який продавав книжечки під Жовтневим палацом, і я запитала: «Слухайте, а де можна надрукувати?» А він каже: «Ви що, вірші пишете?» Я кажу: «Так». Ну, він представився, хто він, я зараз не буду називати ім'я, просто передам діалог. Він каже: «Ви вірші пишете?» Я кажу: «Так». Він каже: «Не пишіть вірші». І воно якось мене так перебило, дуже сильно на мене вплинуло. Я дійсно їх тривалий час, все те, що написала, я відклала кудись глибоко в шухляду, не діставала і зробила вигляд, що його нема сама перед собою. І мама мені сказала, коли ми вже подали дочі на сей, каже: «Слухай, у тебе ж теж щось було, давай твої надрукуємо». І я отак їх скопом і надіслала. І дуже дякую редактору Олександру Апалькову за те, що отримала на них відгук,
коли він мені сказав, оце добре, а це ні. Це було дуже важливо. Я тоді зрозуміла, що мені треба розвиватися в цьому напрямку. Я почала замислюватися, що ж добре, чому добре, як зробити ще краще. Взяла участь в декількох конкурсах при самому цьому журналі. І вийшло так, що на одному і на іншому конкурсі там в мене були призові місця, і я зрозуміла, що мені треба ще якось далі вдосконалюватися. І мені нарадили саме в той період літературну школу при Літосвіті. І я поїхала туди з думкою, що я буду розвиватися саме в поетичному напрямку. І моя подруга, з якою я там познайомилася вже в літшколі, також біолог, також, як і я, вона свого часу звільнилася з біологічного факультету, і також, як і я, працювала копірайтером, у нас з нею дуже схожі долі, наші поселили в одній кімнаті. І вона мені любить повертати ту мою фразу, коли я туди приїхала, а там в основному акцент був все-таки на прозі. На прозі. Коли я туди приїхала, я сказала, ні, я прозу не пишу, я пишу поезію. І вона мені любить це згадувати. Що допомогло, там були дійсно дуже змістовні, дуже професійні заняття. Я там дійсно багато чому навчилася. І цей роман написаний лише завдяки навчанню при Літосвіті. І було одне заняття, де нам треба було придумати фабулу твору. І я запропонувала той свій роман, що в мене там давно був написаний, на що мені лектор сказав, я б не радив вам саме з цим твором входити в літературу. Давайте ви його трішки пізніше напишете, почнете щось іншого. І тоді я згадала, зазвичай я презентацію своєї книги саме з цього починаю, я згадала всі ті веселі батькові оповідки, які він мені розповідав саму маличку. Я їх дуже багато слухала, багато разів. Щоразу він розповідав трішки інакше. Він дуже артистичний, його можна слухати нескінченно. І якось я татові сказала, слухай, тато, це все так цікаво, воно таке неповторне, я ніде такого більше не чула. Давай я буду за тобою записувати. І мій оптимістичний, веселий тато раптом відповів, ти знаєш, дуже важко термосити давні травми. І тільки тоді я зрозуміла, що я знаю далеко не все. Ну, річ у тім, що в нас вдома про інвалідність не говорили. Ми ніколи не говорили про інвалідність. Мій батько тримався завжди достойно. Мої однолітки ніколи не здогадувалися, що він на протезах. Мені тільки запитували, слухай, твій тато, здається, трішки шкутильгає. А тоді ж протези були не такі, як зараз, сучасні. Це дуже важкі такі вироби, які ще й треба під себе довго підганяти, щоб взагалі мати змогу в них ходити. Вони дуже незручні, дуже важкі. От, але мій батько і на дерева в них залазив, і будинок на дачі самотужки побудував. Тобто він не лише став науковцем, професором і академіком, він може, власне, будь-що зробити своїми руками. Ми повернемось до, ви вже фактично переходите до книги, так? І книга – це вже наступна основна, напевно, частина розмови. Але ще хотів запитати, от ви згадали, що є у вас вірші про природу, так? Але природу ви бачите інакше, ніж ми всі інші, тому що ви спеціаліст, в тому числі, знаєте, той, хто дивився під мікроскопом на це все і розуміє процеси. Як ви думаєте, вам оцей аспект, ця власна грань, вона допомагає писати? Чи, можливо, знаєте, як от там лікарі, наприклад, зовсім інакше дивляться на людей, так? Чи є якась отут, ну, в хорошому сенсі, напевно, але все-таки деформація професійна? Мені здається, що оця саме моя, цей мій бік, да, моя сторона мені допомогла саме в написанні роману. Бачите, я вас знову повертаю саме до цієї книги, тому що у мене там є інколи такі порівняння з комахами, з тваринами. Отак, як я це бачу, да, воно мені нагадує якісь рухи людські, да, чи там якісь особливості зовнішності. І тому я думаю, що воно більше тут проявилося, якщо відверто.
Добре, тоді вже дійсно можемо до сталевих черевиків і хлопця так перейти. А ми вже з'ясували так, що це десь побудована на оцих усних сюжетах книга. Так, вона зачіпає південь України, так. І тут цікаво, яку саме частину півдня можете розповісти. Угу. І взагалі, що це за історія? Тобто, якщо почитати відгуки, так, то це життєствердна історія, яка допомагає нам зараз і так далі. В чому допомагає і як? Розкажіть. Дякую вам за це запитання. Річ у тім, що у мене це було одним із таких для мене трішки складних суперечливих запитань, якщо коротко запитати, про що ця книга. Я отак трішки губилась. З одного боку, вона дійсно про південь України. Це Херсонщина, це Запоріжщина, це конкретно село Самойлівка Верхньорогачицького району. Зараз воно, на жаль, під окупацією. Це теж таке трохи болюче питання для мене, бо я ж там бувала підлітком, я там жила, мене там приймали як рідну дочку. От, і це для мене теж як шматок мене. І це повоєнне Запоріжжя. Повоєнне Запоріжжя, де мій батько вже ходив у школу. От, і я дуже намагалася передати колорит тих місць. По-перше, мені пощастило в цьому сенсі в тому, що мій батько має дуже хорошу унікальну пам'ять. Він пригадує все, що з ним відбувалося від 3 років, дуже детально. І коли на цій ж літературній школі я сказала ідею написання саме цієї книги, і мені лектор сказав, я б на вашому місці все відклав і написав цей твір, я дослухалась, і коли я передала татові ці слова, от тоді він сказав, гаразд, давай. І ми з ним погодили, ми з ним склали план, і ми методично, організовано займалися. Тобто я за ним записувала, потім я осмислювала цей матеріал, дивилася, де що треба додати, щось шукала ще в інтернеті, розмовляла зі своїми троюрідними сестрами, які звідти, питала, що розповідала їхня бабуся, та ж тітка Нінка у творі. Я їздила в Запоріжжя, ходила тими самими вулицями, якими ходив мій батько, тільки він ходив на протезах, я ходила так, я дивувалася, як він проходив такі відстані. Ходила до Дніпро-ГЕС, спускалася вниз від його уявної тепер хати до Дніпра. На жаль, провулку Перекопського вже немає. Тепер там красивий центр, який називається Козак. Мені назва дуже подобається. От, розпитувала стареньких людей, що вони пригадують з того часу. Тобто я намагалася вібрати себе і передати автентику того часу. Чим люди жили, чим вони дихали, що для них було важливим, що було авторитетним. Я все це намагалася передати в цій книзі. Тобто, так, з одного боку, ця книга про південь України. З іншого боку, звісно, ця книга про становлення характеру. Про хлопчика, який отримав сильну травму під час Другої світової, але він не хотів здаватися, він хотів бути на рівні зі своїми однолітками. І скільки він докладав зусиль і фізичних, і розумових, щоб догнати своїх однолітків, щоб бути на рівні, щоб бути в чомусь кращим. Тобто, врешті, я склала для себе все це в одне таке речення, що це дуже особиста історія, розказана на тлі подій, що відбувалися на півдні України всередині минулого сторіччя. Отак я для себе і визначила цю книгу. Дуже цікаво насправді те, що це і південь, і так, і там, якщо ви кажете про колорит, так, то по-різному ми можемо дивитися на те, що було з цим регіоном, що було з Сходом, наприклад, так, і звичайно гарно, коли там знаходиться українське щось. От ви, наприклад, згадали про село, так, от там одне чи друге, чи інше. У вас який спогад переважно, що це українська ідентичність, так, чи це якась там постсовєтська ідентичність, чи, можливо, взагалі, ну там московщиною, знаєте, дух заносило московський? Знаєте, я закохана в ці місця, і певно тому у мене буде своє якесь. Можливо, я не зможу вам об'єктивно відповісти,
Ну, тобто ви бачили інше? Я бачила дуже працелюбних людей, дуже розумних людей, дуже толкових людей. І це чудово, що мій батько розповів про сільського винахідника. Тут він описаний, дядько Стефан, бо це дуже передає дух тієї місцини. Це дуже сильні люди, це передовсім, що я хочу сказати. Друге, мені подобались дуже їхні ці притаманні саме тій місцині слова, як вони кажуть, задно, не весь час, а задно. Я хочу і задно стукаюсь об цю грушу. Да? У нас в Києві ніколи так не скажуть. Або в них слово «ловка», яке має дуже багато сенсів. Ловка – це і красива дівчина. Ой, вона така ловка стала. І це водночас вправна дівчина. І це можна до чогось іншого сказати. Там, ой, у мене там така ловка машина, наприклад, автівка. Я просто, оскільки певний час була в цій атмосфері, воно мене дуже захоплювало. Те, скільки мої родичі тримали у себе тварин. Я тоді маленькою давала їм всім імена, вони дуже з мене сміялись. Так. Але я дійсно я там жила, я, як всі, долучалась до праці, як інші сільські дівчата на той період. Тобто я збирала щирицю для качок, годувала їх, полола щось на городі. Як казала моя тітка, прибирати в хатах, замітати подвір'я, все це я робила. Тобто для мене це все воно настільки близьке, що я не можу себе відділити якось від цього і сказати про це збоку. Mm-hmm. Те, що ви про того ловкого чи спритного сказали, дуже цікаво, тому що щось воно читається споріднене з духом козацьким, напевно, от, оскільки цей козацький такий край, то вочевидь щось там таке залишилось. Ми тут розмовляли неодноразово про Запоріжжя, наприклад, на цій сцені, то наскільки там все одно панує от щось козацьке більше, ніж в інших регіонах, воно читається, знаєте, десь між рядків, але дуже цікаво, насправді, через скільки часу воно все одно збереглося. Оскільки тема інвалідності на сьогодні така є, навіть не скажу, що це актуально, так, але це наша дійсність дуже часто помітна, значно частіше, ніж це було до того. Тут хотілося б вас запитати, які такі універсальні, модне слово, цінності, так, але тут, скоріше, якісь характерні риси можна виділити от в цього вже героя книги, так, які йому допомогли стати тим, ким він став. Тому що оптимізм – це важливо. В українській традиції є інше поняття «трагічний оптиміст», тобто це той, хто все усвідомлює, але все одно рухається. Але, вочевидь, це не єдина риса, так? Тобто які ще? Я думаю, передовсім це цілеспрямованість і вміння не здаватися при найпершій перешкоді. Це, власне, певно те, що я із собою несу через життя. Мій батько вчив мене бачити в подіях головні речі. Тобто, що б там не ставалось, якісь дріб'язкові моменти, які мене, скажімо, засмучували на шляху до чогось, ти дивись на головне, ти ж оце вже це зробила, а якісь там нюанси, це вже не суттєво, дивись на головне. І я оцю його тезу періодично для себе повторюю, якийсь такий непростий час, що треба все-таки дивитись на головне і в людях бачити головне. Також для мене це дуже важлива ця його наука. Я писала батькові присвяту, але, на жаль, ну, книга друкувалась в Харкові, як ви знаєте, ну, цей непростий час, там же ж було бомбардування. Воно там постійно. Якраз. І тому, на жаль, присвята загубилася, її нема в цій книзі, але я думаю, це лише привід потім уже додрукувати ще примірники вже з присвятою. От, власне, я думаю, вся книга це може бути присвятою. І передовсім, да, якщо людина прагне досягти мети, це має бути її цілеспрямованість. І як у головного героя, він усе обдумував. Він, як мене тато мій вчив, всі речі спершу треба робити головою. Оце теж чільна риса, так би мовити, людини, яка
прагне досягти своєї мети. Якщо в нього щось не виходило, він задумувався, що не так, йшов, наприклад, в бібліотеку, шукав книги на цю тему, вивчав все з приводу цього питання і потім пробував ще раз. Ну, а там, де йдеться, скажімо, про фізичну форму, це просто щоденні тренування. Добре. Тут, знаєте, про що хотілося запитати, знову ж таки, вже через ваш досвід, досвід батька. Сьогодні світ і Україна теж долучається до інклюзивності, те, що можна назвати, так? Тобто це безбар'єрність чи щось подібне. Водночас в нас воно як все, та, працює так по-своєму, десь спрацьовує, десь ні. А от цікаво, чи якось ваш батько зауважував те, що, наприклад, там пандуси з'явилися, так? Чи не з'явилися. Тобто як він дивиться на ось це? Тому що він якраз є прикладом того, хто тієї людини, яка, не зважаючи на ось цю бар'єрність, та, з якою він стикається чи стикався, він все одно пройшов, і це зробило його сильніше. На жаль, в досвіді мого батька оцього всього немає. Воно вже з'явилося. По-перше, в нього було власне авто, і він максимально куди міг їздив своєю автівкою. По-друге, я сама для себе фіксую. От, скажімо, хочеться піти в зубну клініку, і я от аналізую, а як би тут піднімався мій батько на другий поверх? Він то може піднятись, він так робив, але це надзвичайно незручно. У мене таке враження, що максимально не продумано нічого для людей з інвалідністю. Або немає, скажімо, там таких туалетів для людей, які на візках. Немає цих же пандусів, немає підйому спеціально. Тобто це на кожному кроці. Я вже не кажу про те, що людям з інвалідністю вони мають дозвіл мати гараж попід будинком. І мій тато його коли встановив, кожен рік його термосили, надходили листи ЖЕКу, а де ваш дозвіл на цей гараж, а де ваш дозвіл на цей гараж. Це він каже, слухайте, в мене вже той папір вже прозорий, я вам щороку роблю копії і надсилаю, чому не можна її зберегти? Я вже не кажу про те, що той гараж описаний і обклеєний чим тільки можна. Тобто, не треба навіть далеко відходити від дому, щоб зіткнутися з цією неповагою, які відчувають люди з інвалідністю у свій бік. Та ще говорити, я от зараз відчула цією невеличкою травмою ноги, коли я сідала на потяг, як легко відтерти щерги людину, яка не стійка на ногах, як легко поперед нею пройти, зробити вигляд, що її тут взагалі немає. Тобто, і, на жаль, мій тато фіксував це раз за разом. Тобто, власне, про що йдеться в книзі, там на деяких сторінках, що з одного боку це було таке більш показне співчуття. Ой, дитиночка, ой, біднесенький, коли він йшов на костурах. І це було дуже помітно. З іншого боку, коли він заходив в трамвай, нікому не спадало на думку поступитися місцем людині з паличкою. От таке от... Ну, ось такий досвід, знову ж таки, важливий для того, хто потрапляє в подібну ситуацію. Так? Наскільки ви б порадили цю книгу, так? Чи хотіли би, щоб вона читалася, от, знову ж таки, тими, хто в подібній ситуації, це можуть бути і ветерани вже сучасні, так? Це можуть бути і люди, які це десь просто отримають на вулиці, світ складний в нашому випадку. Так? Тобто, наскільки книга може посприяти знайти себе в такій новій ситуації, яка може трапитись? Мені важко говорити так про своє творіння, да? Якось так його рекламувати. Я можу більше, так би мовити, посилатися на слова інших людей. Скажімо, я говорила нещодавно з пані Наталією Іванівною Тименко, це директорка Бориспільського будинку дитячої творчості. У неї чоловік зараз служить в ЗСУ, і вона говорить, ви знаєте, якби там не було спогадів про німців періодично, от бери і прикладай цю книгу до нашої нинішньої ситуації. І вона періодично провідує ветеранів з дітьми цього будинку дитячої творчості, ветеранів, скажімо, в лікарнях. І
важко пояснити дитині деякі ситуації, тобто вони до кінця не розуміють, скажімо так, що відбулося, і задають дуже наївні запитання. І ця книга – це як відповідь, як поводитися з людьми з інвалідністю. Так, і, як мені здається, вона дійсно може бути помічною для людей, які отримали інвалідність, як приклад того, що життя, ну, тому що може дійсно у людини після такого настати глибока депресія, людина може відчувати себе поза соціумом. І мені здається, це якраз може бути такою відповіддю, що життя взагалі не закінчилось, і людина може досягти дуже багато в своєму житті. Мені здається, що так. Мені б, скажімо так, мені би дуже цього хотілося, щоб це була поміч. Мені згадується, є сюжет, який ще не написаний. Тобто він, знаєте, колись його знайде якийсь чи то дослідник, чи то, можливо, письменник. В Україні був такий професор Щербина, і він був сліпим. Ви знаєте цього персонажа, так? Тобто з історії. І насправді це теж іще один приклад того, що можна теж на прикладі людини, так, яка досягла, от пройшла всі щеблі наукові, можна і от така проблема, та от зір, але все одно людина могла долати на тому рівні навіть там в 19 столітті. Тобто, звичайно, нам ці приклади дуже потрібні, так? Тобто в будь-якому разі. І ще й цікаво, коли це наші українські приклади, тобто не якісь просто закордонні. Як ви думаєте, в наш час взагалі які історії потрібні? Можливо, крім такого напрямку, от ви десь плануєте, можливо, якусь нову книгу чи щось подібне, так? То яких вам історій хочеться більше привнести в цей час? Ви знаєте, я все-таки виходжу з того, що писати треба про те, що тебе невротизує. Інша справа, де ти знайдеш свого читача? Мабуть, зараз, ну, скажімо, підліткам, і я переконана, що людям старшого віку, можливо, було б дуже актуальним фентезі, бо воно переключає наш мозок, да, переносить інший світ, і це теж може бути певною терапією. І з того, що я бачу, на ці книги великий запит, і вони популярні, і це чудово. Я вважаю, що це чудово. Будь-яка книга, яка лікує, да, вона просто прекрасна. От, але я поки що себе не бачу автором фентезі. От, тому я вже писатиму про те, що я, так би мовити, до чого, що мені ближче, десь такий от, можливо, твір, якась історія, твір, роздум з якимись, можливо, елементами психології, щось таке. Ну, якщо подивитися в текст, то він насправді, ви казали про говірки, наприклад, місцеві, так, але взагалі текст побудований дуже, ну, боюся сказати слово якісно в тому сенсі, що це майже нічого не значить, так, але гарна мова, так, тобто це видно, що, по-перше, людина пише і власний досвід вкладаючи, і вкладаючи певні знання, які є, так, тому що, вочевидь, все ж таки, той літератор, літературознавець вдома теж не минувся вам, і ви, можливо, теж, знаєте, вивчали і набували фаху ще до того, як взялися за написання, тому, звичайно, пораджу нашим глядачам, слухачам книгу прочитати, тому що всі відгуки, які є, так, вони якраз про цю життєствердність, так, вони про те, що книга надихає, занурює у той час і водночас знайомить із труднощами, які, в принципі, і зараз нам теж усім помітні. Тому я думаю, що от такі історії десь можливо, схожий от автор там. Ну, кого ми згадаємо з такими історіями? Мирослава Дочинця згадаємо, так? Тобто, про що це? Це про людяність, так? Це про наше, здавалось би, звичайне, буденне життя, але воно наше, так, і воно нам найважливіше. А тут іще отакі історії, так, коли людина потрапляє в біду, так, але з неї доходить до зірок. Тому, напевно, ви в тому дусі будете рухатись і далі. Так? Ну, я сподіваюся, так. Я не знаю, як щодо зірок, саме доходить до зірок. Ця книга саме про це. От, ну, саме конкретно в цій книзі історія дещо обірвана, і мені вже багато хто пише, що хочемо продовження давай. От,
Але так, я ближче до того, щоб писати все-таки в стилі реалізму про реальне життя. А як щодо зірок, буде видно. Добре. А цю частину нашої розмови можемо завершувати. Насправді книга насправді цікава, і я думаю, вона вже знайшла свого читача і ще багатьох знайде, тому що такі історії, вони, скоріше, знаєте, не блякнуть з часом, тому що це універсальна десь історія про життя людини, і це завжди цікаво. Єдине, що там треба дивитися, як молодь у нас, та що вона любить. Молодь любить щось простіше, тут книга така доволі масивна, але все одно, я думаю, відгуку і від молодої аудиторії ви так само можете почути досить багато, тому що це цікавий текст. А маємо ще частинку таких питань, коротких питань на коротку відповідь. Вони зазвичай десь про спогади, десь про якісь, знаєте, вільні асоціації. Ну, але перше про спогад – це якраз про те, що вас формувало як, з одного боку, читачку, з іншого боку, як ту людину, яка буде писати згодом. Яку книгу в дитинстві ви прочитали понад 10 разів? Згадаєте таку? В дитинстві це були казки, які я прочитувала понад 10 разів. Різні казки. У мене вдома є вже дуже старі книги різних народів світу. У мене там є і чукотські казки, і чеські, і білоруські, яких тільки, і грузинські, яких тільки немає. Якусь одну відзначите, яка для вас є, знаєте, повчальною, і ви дуже часто її згадуєте? Поки ви подумаєте, я згадаю, мені подарували так само збірку казок японських. Угу. І там є про чарівні гета, ось ці, це взуття їхні дерев'яне, де от там один тільки зуб був на цих гетах, і можна було спіткнутися, і отримаєш золоту там монету. І відповідно про це про жадібність казка. От, тобто той, хто взував, він ставав коротшим з кожною монетою і міг так зменшитись дуже сильно. Я відверто заскочена цим питанням. Не згадаєте зараз? Ні, одну ні. Я перечитувала їх і перечитувала, і навіть якийсь момент свого життя я подумала, а чи можна було мені, от, скажімо, займатися казками, їхнім дослідженням? У мене навіть така думка була. Оце, мабуть, таке основне. Да. Якщо ви серйозно візьметеся, то в теорії ви можете претендувати на науковий навіть ступінь, так, і це буде гарне поєднання, якщо буде кандидат біологічних і, можливо, там доктор філологічних, так, наук. Добре. Наступне питання, це виходячи з тексту, виходячи з ваших спостережень і те, що про батька уявляєте і взагалі. Важливо в дитинстві, щоб дитина була спостережливою, так? Тобто це прям дуже важливий аспект для творчості. Але що цьому сприяє? От знайдеться якийсь фактор, який можна виокремити, що ось цю дитину до чогось, наприклад, не призвичаїли, вона не спостережлива, неуважна і так далі. Тобто якийсь фактор окремий ви виділите, що сприяє спостережливості? Мені здається, цьому сприяє спілкування з батьками, коли вони звертають увагу на певні моменти. Скажімо, моя мама якось дуже тонко відчувала людей, і вона інколи мені, ну, щось коментувала от з приводу того чи іншого. Мені здається, в мене через це виробилась теж певна своя спостережливість. От, і я думаю, вона мені допомагатиме далі при написанні, бо коли ти пишеш про людей, ти маєш їх відчувати і... Їх треба знати, а пізнати можна через спостереження, зазвичай. Добре. Наступне більше як жарт, але як ви завершите фразу? Біолог більше любить природу, ніж всі інші. Тому що? Чому? Я думаю, тому що, ну, природа, мабуть, не розмовляє людською мовою. Можливо, від письменника це дивно почути, але інколи хочеться побути серед дерев, серед тиші, і це дає свою енергію для того ж натхнення навіть писати. Це як я це відчуваю. Ну, чудово. Насправді, це не тільки, звичайно, біологи так думають, бо кожна пишуча людина, там, починаючи від універсальних парад, там, наприклад, Стівена Кінга, так, що треба десь закритися, зачинитися і писати, то, в принципі, на природі зачинитися іще краще, звичайно, так. Добре. Ну, і ще одне питання, воно таке, можливо, загальне і типове, але цікаво от саме, як ви відповісте на нього, яким чином
література, художня література, зокрема, сьогодні сприяє нашій перемозі. Як би ви тут відповіли? Я думаю, це передовсім підтримка. Література має бути як підтримка, як натхнення, як можливість знайти однодумців. Скажімо, от відбувся фестиваль «Книжкова країна». Надзвичайно приємно, що там було дуже багато людей. Енергетика, правда? Енергетика, так. Ми відчуваємо, оце, що ми в соціумі, що ми разом і що нас багато, так? І це дуже важливо, і це чудово, що це навколо... І мами з батьками, і молодь, і дорослі люди, всі тягнулися на цей фестиваль книги. Так, тобто в цей час... Це, да, це... Я просто була, знаєте, якщо до цього нашого часу взагалі можна застосувати це слово, я була щаслива оце все бачити. Та, насправді, з одного боку, дійсно, люди збираються, спілкуються, так, обмінюються думками, посмішками і так далі, і не посмішками, сльозами теж, якщо це про якісь такі дражливі, болючі теми. З іншого боку, навіть технічна складова про те, наскільки реально збільшилось книжок українських. Ну, і так? Я продовжу трішки. Крім того, звісно, література, інший бік, як терапія. Бо ми, коли читаємо, от, скажімо, про важкі моменти, ми їх проживаємо, переживаємо, це теж може нас на якийсь інший рівень психологічного сприйняття цього моменту вивести. Тобто десь лікує, так, десь надихає, десь нас рухає вперед. Я вважаю, що вперед, так. Так. Да. Угу. Дякую. Маємо завершувати розмову на тому. Подякую пані Олесі за розмову, подякую за книгу. Побажаю вам успішних презентацій. Я знаю, що десь одразу можете прорекламувати. Так, має завтра, бути презентація. Завтра в Борисполі, в будинку дитячої творчості, буде також презентація моєї книги. І діти там поставили виставу. Угу. За моєю книгою. Це абсолютно новий і захопливий для мене формат. Я була дуже розчулена, коли це почула. Тобто книга має ще одне життя, продовження. Як дитина, вона розвивається. Обов'язково просіть, щоб знімали на відео, а ми якраз наших глядачів, слухачів закликаємо прочитати книгу і вже зайти до вас на сторінку, напевно, десь в Фейсбуці, так, і подивитися в тому числі на виставу за цією книгою, що насправді теж є досить цікаво, і воно точно оживляє той ті картини, які у нас в голові складаються, вони по одному складаються, так, а коли це хтось зіграє, це зовсім інше. Так що викладайте. Дякую вам дуже, дякую вам за запрошення і за цю розмову. Це для мене дуже важливо бути в цій затишній студії і поділитися своїми переживаннями і досвідом. Дякуємо вам, будемо читати вашу книгу і сподіватися на нові. Дякуємо за розмову і нашим глядачам за увагу. До наступних зустрічей. До побачення.